Легким для тернополян матч проти Стрийської Скали не видався. Перші 25 хвилин поєдинку пройшли за гостями, муніципали грали від захисту. Все ж створені моменти гострішими були саме в господарів. Уважна гра в захисті та активні атакувальні дії ФК Тернополя принесли перший успіх вже на 38-й хвилині матчу. Своєї нагоди не втратив Віталій Богданов. Після перерви гравці «Скали» спробували відігратись. Тернополяни зробили ставку на контратаки і не прогадали. Спершу Богдан Семенець вкотре довів свою атакувальну спроможність. Форвард вклав м'яча у ворота суперників видовищним ударом через себе. Остаточно деморалізував гостей Сергій Полянчук, встановивши рахунок 3-0 на останній хвилині основного часу. «Скала» із другого місця опустилася на четверте. ФК Тернопіль піднявся на п'яте місце у турнірній таблиці. Втіха для вболівальників – команда за минулі три тури жодного разу не пропустила. Натомість забила суперникам в сумі 10 голів. Не хочу злазити, як то сказати, пройшли і на виїзді, і вдома ігри, і що цікаво, що з таким результатом є. Ну і хотілося хлопцям доказати, що це в нас не случайність, і це в нас є просто не то, що випадковість, а команда стабільна, команда стабілізувалася, ми заглядаємо зараз, бачите, десь, щоб в ту шістерку вже їм була установка на гру, якщо ми сьогодні виграємо, то вже 80% ми можемо заглядати, що десь будемо там. Ну і однозначно, ви знаєте, наші колеги, партнери, Нива Тернопільська, і це фаворит, друге місце, і ми старалися, щоб як можна зупинити, щоб десь підібралася перша команда до нас, до верхів. Наблизитись до лідерів Ниві поки не вдалося. Свій матч тернополяни на виїзді програли Южненському Реалфарму. Тепер на Ниву чекає домашня гра проти Одеського СКА у середу 17 жовтня. Гра на центральному стадіоні почнеться о 19:00. Того ж дня ФК Тернопіль у Хмельницьку зустрінеться із місцевим Динамо. Будемо старатися, хотіли би, ми боїмося їх, в принципі, поважаємо їх, хотіли би звідти приїхати з очками.